Чувак, наоборот, це ти форумний герой, ти уїбан, ти від мене бачив хоч одну скаргу? Хуїсосіще єбане, сібись нахуй отсюда, суїцидний, підарюга, блядь. Фу, долбоєб, іди нахуй отсюда, вот. Малолетний хуїсосіще, блядь. Фу, сука, як таких долбойобів приймають на сервер, блядь, я б таких не гнав би в шию, блядь. Хуїсос малолетній, блядь, воно ще щось доказує, блядь. Ти на словах, блядь, хуй що вивезеш, поняв? Ти долбойобище єбана. Обезьяна, блядь, мама твоя. Залей на форум. Залей на форум. На форум залей. На форум залей, пожалуйста, залей на форум. На форум залей. Залей на форум, пожалуйста. Ну залей, ти ж